Ями подекуди величезні глибокі вибоїни. Одним словом, ні пройти, ні проїхати. В такому стані дорога в селі Красна, що на Тячівщині. На дуже погані дороги, немає тротуарів, немає хороших переходів для переходу діточок біля школи, вже стертий перехід. Взагалі багато вибитих ям. Нічим похвалитися, в селі дуже бажаємо, щоб керівництво району області трохи звернуло увагу на наше гірське село і побудувало нам кращі дороги. Погана дорога як? Це дорога тут, де полатали. От там, наприклад, учинили до вулиці Чорної, файна дорога. А тут що? Таких красивих дорог, як у нас, Красна, село Ганичі, якщо подивити, там більш-менш зробили. Але таких дорог нема майже ні в Закарпатській області. Тутешні обурені, адже дорогу відремонтували на відрізках вище та нижче села Красна. Дорога в самому населеному пункті досі залишається аварійною. Її ще більше розбивають лісовози, а попереду зима, і люди бояться, що можуть взагалі з села не виїхати під час снігопадів. Навіть 28 жовтня дорогу перекривали, аби довести владі критичні ситуації. У будь-якому населеному пункті дорога – це саме найважливіша проблема, яка є у різних селах, а особливо в нашому. На даний момент у нас кричущий стан нашої дороги, бо знаходиться в дуже жахливому стані. Але є перспектива. Я звернулася до обласного нашого голови обласної адміністрації Бондаренка Ігора Саміловича, за що йому особлива вдячність, що він зрозумів нашу проблему і вирішено виділити нам кошти на 1 кілометр. Автошлях Бедевлі у Чорна-Кулучава обласного значення на капітальний ремонт ділянки між селищем Дубове та селом Німецька Мокра, між якими знаходиться Красна, була виготовлена проекту кошторисна документація. Проте підрядники цей населений пункт оминули. Вдалося зробити 4 кілометри між Чорною і Красною. Зумів вирішити питання про довиділення 4 мільйонів додатково для того, щоб продовжити цю дорогу в самому селі Красна капітальним ремонтом. 4 мільйони гривень направили з фонду регіонального розвитку на капітальний ремонт кілометра дороги в селі Красна. Наразі ведуться переговори з підрядниками. За сприятливих умов планують освоїти кошти до кінця року, аби відремонтувати найбільш проблемну ділянку і зняти соціальну напругу у населення. Пункті.